Але я не можу не запитати про події на Білгородщині. Там воно так все мені якось потрохи нагадує те, що відбувалося в українському Донбасі 14-го, тоді, коли утворювалися оці квазі-республіки. І так хочеться росіянам розказати, що воно буде далі, і як воно то підписувати ті Мінські угоди, і які шукати варіанти. Ну, але от я не з цього контексту. Я хочу, щоб ми поговорили про цю ситуацію там, з контексту заяви Андрія Юсова, представника української розвідки, який каже про те, що Україна готова розглянути звернення цивільних громадян про евакуацію з Білгородської області РФ. Ну, хто ж очікував, що через півтора року такої повномасштабної війни питання може звучати навіть так? Я очікував. Так? Я ще декілька років тому я казав, що нам треба бути готовим, що в якийсь час буде хвиля біженців з Російської Федерації, і нам треба бути готовим для їх прийомки. Скажу так, що це величезна буде проблема для нас. Чому? Тому що в даному випадку їх неможливо відпускати в вільне пересування території України. Тут нам, а до речі, нам тут може допомогти Європейський Союз, тому що вони мають досвід в таких гуманітарних операціях по створенню лагерів, таборів біженців. От для них треба створювати табори біженців і унеможливити їх вільне пересування по території України. Тому що ну, це буде біда, на мій погляд. Але загалом, скажіть, наскільки справляються з ситуацією у Кремлі? Ну, такий спойлер, ні, не справляються, так? І чому так відбулося? Я скажу так, що на мій погляд, сам Путін і його оточення втрачають речаги впливу на ситуацію внутрі Російської Федерації. До речі, я би навіть зарадив вже на Пригожина і на, допустимо, на російський добровольчий корпус, вже треба розглядати їх через призму політичних проєктів. Не стільки військово, скільки політично. Теж так думаю. Назріває революційна ситуація в Росії. Так що там починається дуже активний рух політичний. Пане Олеже, зрозуміло, що ну, ці люди по різні сторони барикад зараз, але, власне, ви допускаєте навіть якесь умовне об'єднання, так? От на політичному фоні, безумовно. Ні. Ну, от цих двох, принаймні, Пригожина і РДК, ні. Це абсолютно, ви праві, вони по різні сторони барикад. Але в результаті збройної боротьби, на мій погляд, вони будуть балотуватися в одного в Державну Думу Російської Федерації, коли там будуть призначені позачергові вибори. От, а алгоритм, він вам зрозумілий політичний? Ну, тому що воно ж як? Має відбутися референдум, за референдумом вибори, має бути створений уряд, очевидно, якийсь, так, на цій території. Ми ж знаємо, як воно. На жаль, форум опозиційних сил, який там в Брюсселі зараз проходить, він показав, що там ще, ну, кажучи простим язиком, розброти шатання. Немає єдності, і кожен об'єднані, так, ідеологічно. На себе, да. Це дуже... Ну, я скажу так, що не за горами той час, коли з'явиться політичний лідер. Зараз іде етап збройної боротьби. Зараз говорять гармати, і зараз кожен за допомогою автомата і гармати виборює собі політичну платформу. А вже потім треба ще почекати, ще тільки початок. Зараз кривава стадія збройної боротьби, яка потім виліється в якісь політичні платформи, які будуть формувати політичне поле в Російській Федерації.